зібрали ми рюкзак і рушили в дорогу. Настав природний час. Що всюди єси і все наповняєш, скарби дібер, життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас. Було круто. Та, побачити їх не в екранах, в телефоні, в планшеті, а наяву. Сьогодні була резиденція Миколая. Нам розказували цікаві факти про Миколая. Ми робили майстер-клас ангеликів, яких потім передадуть на, на воїнам. Нас сьогодні цікавого було. Ми робили ангелів, бавились ігор, танцювали. Ой, хто, хто Миколая любить? Ой, хто, хто? Свято Миколая є важливим для наших українців і для всіх людей, так як воно, можна так сказати, Миколай раніше приносив людям подарунки, робив людей щасливими. Так і зараз ми стараємося робити кожного дня добро, стараємося уподібнюватися до Святого Миколая, чудотворця, ставати такими, як ми, такими, як він, і робимо добро кожного дня. Я дуже рада, що є таке свято, ми можемо його відзначати, і всі люди теж радіють цьому святу. Чесно, я дуже хотіла побачитись. Ну, ми так чекали автобуса, але він, на жаль, щось довго їхав. І я так бажала побачитися з вами вживу. І мені це було дуже цікаво. І я бачила, що був якийсь табір, я на цьому таборі не була. І думаю, ура, я вас всіх побачу. Щодо свята Миколая, то це дуже важливе свято для нас. І нам потрібно знати своїх святих. Миколай є чудотворцем. І Миколай може принести подарунки для наших дітей. І важливо не вчити своїх дітей, що він приносить тільки чемним. Так, не грішити, потрібно старатися, але Миколай нас любить всіх, безумовно. І якщо нам терміново щось треба, ми можемо помолитися до Миколая. Щодо свята Миколая, традиція приносити подарунки з'явилася після того, як Миколай таємно підкинув мішечок з грішми бідній родині. І тепер ми можемо робити на Миколая подарунки іншим людям. Ми вирізаємо ангелика, потім вирізаємо крилка. Запрошую всіх вирізати ангеликів. Добре? Власне, що в нас сьогодні було ніби новий досвід. Чому? Бо ми наживо зібралися, так? Були також діти і наживо, і в Зумі. Також цікаво, бо з нами були сестри на катехізації, і ми пробували взаємодіяти, ми взаємодіяли. Мали майстер-клас наживо, це також дуже круто, це особливо. Також цікаво, ми сьогодні, власне, під час цього майстер-класу, ми започатковували таку акцію, ініціативу до Святого Миколая. Тут дитина кожна повинна написати листа воїнам, бо тому що воїнам то важливо. І після того, як вони от потрапляють в лікарню, то їм цікаво, кого вони тут захистили. І чи вони щось зробили важливе, чи ні, і чи варто було. І ми пишемо, що так, варто було, бо тому що вони боронять наше життя. Саме завдяки їм ми можемо зараз провести цей захід. І ми можемо отримувати такі позитивні емоції. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.